Наука заради миру та безпеки. З 11 листопада в рамках програми НАТО американські та європейські фахівці проведуть тиждень тренінгів для дніпровських медиків і рятувальників. Практичні заняття супроводжують першу в Україні міжнародну медичну конференцію такого масштабу. Лікарі Дніпропетровщини разом із консультантами з США обговорюють питання безпеки, протидії та реагування на надзвичайні події на сході України. Організатори форуму – програма «Гуманітарна ініціатива Гарварду», програма «НАТО. Наука за мир і безпеку» та Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова. Програма тренінгів націлена на ефективну протидію та реагування на виклики конфлікту на сході України. Зокрема, йдеться про зброю масового ураження та небезпеку для здоров'я учасників бойових дій. До заходу приєдналися майже 300 військових та цивільних лікарів. В першу чергу, як людина, яка працювала гуманітарним співробітником в зонах бойових дій, мене цікавить конфлікт на сході України. Мені здається, що цій проблемі приділяється мало уваги з боку міжнародного суспільства. Вони більш сфокусовані на конфліктах в Венесуелі, Сирії, Ємені, будь-де. Ми хочемо допомогти медичним колегам з України рятувати життя людей на сході країни. Найбільша кількість поранених тут, найбільша кількість стейкхолдерів, громадських організацій, які допомагали, волонтерів, які допомагали грошами, фінансами, всі тут. Тому і ми постійно приймаємо ось минулого тижня приймали дві особи, мені мій радник сказав, що з опаленням, з прострілом, постійно всі їдуть сюди, з Донецької, Луганської областей, всі сюди. Тому хочеться, щоб це був не тільки єдиний тренінг, а серія тренінгів і заходів щодо покращення знань та кваліфікації лікарів. Ну і треба єдине, що сказати, що НАТО і цей тренінг, власне, стосується не лише надання медичної допомоги і рятування життя і здоров'я, але, власне, і з питань, окремих питань біобезпеки, над котрими нам також потрібно працювати в Україні. І цей досвід, котрий є в НАТО, як це все організовувати щодо хімічних, наприклад, атак чи чогось іншого, нам також дуже потрібний. І, власне, це є частиною цього тренінгу.